Сказка называется «Черту клепаться». А ты что, Чика? Жив був собі в одному селі дід. І такий добрий, такий щирий, такий богобоязливий, ніколи такого напівслова не збреше. Нікого не обідить, і борг завжди дасть, і жебраку допоможе, і в церкву ходить йому, і такий добрий дідок. А баба трапилась йому лиха і люта, Боже, як яга! І дітей в них нема, то вона діда день через день поїдом їсть. І так з того діда вже об'їла, що в нього настей лишилося, як на малу дитину. Такий худенький, бідний, нещасний, а такі роботи працює і в полі, і в господі. Старенький ще тримає. А бабі, ну так же нудно, і чого той дід живий, чого він не подохне? Я терпіти на своїй шиї буду. А ну лишень, покину діда, без мене загнеться скоріше. Вирішила, та й покинула. Покинула діда і перебралася до сусідки, попросилася до такої, як сама, як я. Дід день-два побув, а самому вже не справиться. Господа не обійде, борща не зварить, скотина не напоєна. Боже, сили в нього вже дідка немає, думаю,